В Іраку атакували район, де розташовані штаб-квартири світових нафтокомпаній. Троє осіб поранені, з них двоє – місцеві робітники. Це сталося неподалік Басри. Там, зокрема, розміщені представництва американського нафтового гіганта ExxonMobil, нідерландської Royal Dutch Shell PLC та італійської Eni Spa. За даними поліції, для удару було задіяно ракетну систему «Катюша» малої дальності. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Минулого місяця США вже евакуйовувало сотні своїх громадян з Іраку на тлі погроз з боку Ірану. Нинішній інцидент трапився після того, як евакуйований персонал ExxonMobil почав повертатися в Басру.